Вітаю до вашої уваги черговий випуск новин. За добу в області сталося дві пожежі. У Шумську горіла господарська будівля площею 2 метри квадратних. А у Чернихівцях, що на Збаращині, загорівся димохід житлового будинку. Усі пожежі рятувальники погасили, потерпілих немає. Збитки встановлюють, повідомила речник рятувальної служби області Ірина Крупа. Як робити масаж серця, штучне дихання, зупиняти кровотечу і перев'язувати рани, сьогодні вчитимуть учнів Тернопільської школи номер 18. Тренінг з надання першої медичної допомоги проведуть студенти медичного університету о 15-й годині, повідомила методист Тернопільського центру науково-освітніх інновацій та моніторингу Лариса Козловська. Дітей розділяють на станції, і кожна станція має своє завдання. Наприклад, одна станція – це реанімаційні заходи, друга – зупинки кровотеч, перша допомога при травмах, способи надавання першої допомоги при зупинці дихання. Тобто вже студенти і викладачі зробили план цих навчань, вони вже проводяться протягом 6 років. Сьогодні у Тернополі стартує фестиваль повітряних куль «Файне небо». Він триватиме 3 дні. 6 команд – повітроплавців зі Львова, Кам'янець-Подільського та Києва – планують не тільки літати над містом, але й проведуть між собою змагання, повідомив директор Тернопільського туристичного інформаційного центру Тарас Ковальчук. Ми на озері встановлюємо фортецю, і завдання повітроплавців – мішками з піску попасти в цю фортецю. Точки стартів ми узгоджуємо по периметру навколо озера, є різноманітні точки стартів. В залежності від вітру вони самі собі вибирають точку старту, звідти стартують і всі мають прилітати над озеро і відповідно мішками з піску бомбардувати фортецю, так як це робилося в давнину. 14 лютого і 15 лютого, в честь Дня всіх закоханих, ми якраз організовуємо фестиваль повітряних куль. І це будуть групові старти, в залежності від погодних умов і напрямку вітру буде вибиратися точка старту, і там всі кулі будуть разом підніматися. Керівник польотів повітряних куль Анатолій Копчак зі Львова розповів, за сприятливих погодних умов повітроплавці планують підніматися на висоту близько 1 кілометра. Ідеальна погода для польотів повітряних куль – це є 2-3 метри за секунду швидкість вітру без поривів. Висота хмар, нижня кромка хмар десь 400-500 метрів над землею, для того, щоб можна було кудись піднятися, щось побачити. І відсутність поривів вітру. Може бути лагідний вітерець, ні з того, ні з цього, якісь пориви. У мене все. Наступний випуск новин дивіться о 8:30.